глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. До окупованого Криму знову їде ешелон із важкою військовою технікою з Росії. Вагони помітили на залізничній станції Тамань, розташованій біля в'їзду на Керченський міст з боку РФ. На залізничних платформах розташовані інженерно-саперні машини, зокрема інженерна машина розгородження ІМР-1. На базі танка Т-55 також гаубиці, 152-мм самохідна гаубиця 2С-19 М100С та 122-мм полкова самохідна гаубиця 2С-1 Гвоздика. Окрім цього, танки Т-72 та Т-80, бойові машини піхоти, вантажні автомобілі, у тому числі на базі ракетних тягачів. У складі військового ешелону також були криті вагони та цистерни з паливом. Пора знімати міст з лиця землі. Пора змітати міст з лиця землі або робити його непроїзним. Неодноразово поблизу мосту звучали вибухи. Він перекривався, були різноманітні диверсії, але цього мало. Наразі ситуація на фронті має такий вигляд, що ЗСУ розділили російські сили. І наразі найважче буде досягти успіху в Криму. Але щойно буде зруйновано Керченський міст, повернення Криму стане питанням часу. Мартін пише, що успіхи української армії на північному сході, зокрема звільнення міста Ізюм, яке є ключовим залізничним вузлом, були найважливішими досягненнями України. Наразі є ознаки того, що нинішній наступ ЗСУ надалі може значно відсунути лінію фронту. Останні 72 години вивчатимуть історики та військові. Адже українцям вдалося відвоювати понад 3000 квадратних кілометрів окупованих територій, зазначив автор. Ізюм та Куп'янськ, пише видання, є ключовими містами, без яких російські війська не зможуть ефективно забезпечувати свої сили на сході України. У широкому контексті це означає, що російське військо в Україні розпадається. А до проблем з людьми та логістикою додався страх оточення. Для Путіна це означатиме кінець. А от що чекатиме на Росію, невідомо. А от шведський економіст, старший науковий співробітник Atlantic Council Андерс Ослунд заявив, що Україні зараз необхідно завдати удару по Кримському мосту. Тоді окупанти поспіхом залишатимуть півострів. Україні час знести Керченський міст, написав Ослунд. Україна повинна бомбити Керченський міст. Якщо Україна розбомбить його, претензії Росії на Крим розваляться, заявив він. Олег Жданов спрогнозував, що по Кримському мосту рано чи пізно буде завдано удару, однак ураження такої цілі не є простим завданням. Найбільш ефективними, на його думку, виглядають групові удари по мосту американськими ракетами «Атакамс» у разі їх надходження на озброєння ЗСУ. До зустрічі, глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.